В італійській Монці завершився останній цьому році європейський етап «Формули-1». Перемогу на ньому здобув пілот стайні «Макларен» Льюіс Гемілтон. На фініші британець випередив перспективного мексиканця Серхіо Переса і лідера загального заліку Фернандо Алонсо. Чинний чемпіон світу Себастьян Феттель через технічні проблеми закінчити перегони не зміг. Тріумф Гемілтона на гран-прі дозволив йому вийти на другу позицію в генеральній класифікації. Він відстає від Алонсо на 37 очок.